подвійних є аж в Україні 11 різновидностей. Різних. Я хоч маю їх штук 25, але маю тільки 8 різновидностей. Вже шукаю, не маю ще 6 на 6 отворів є, 6 на 4, різні такі комбінації. І чорна вона. Як тримбіто, так? Так. То так не тримають, вони їх і так тримають. Тільки ще коли я граю на двох, то так я не втримаю. Ми з мелодією зараз робимо оркестр за 2 хвилини. Так, такий інструмент називається флейта пана, або кажуть кувейці гуцули, або... Як тік не поїхав, його батьки не пустили, він сховувався потім на хуторах. От я маю від нього супілку. Він був, правда, зрячий, але дуже слабо зрячий. Слабо зрячий, і тому вдалося єдиному. І ще один був архітектор, який в Москві був зрячий, але він з дитинства хотів, то чим грав. І потім прийшов, показав, ви навіть бандури не так тримаєте, треба тримати. Так, бо нашим в радянський час упростили гру на бандурі, ось, і старі грали не так, і тримали бандуру отак, купивши руками, можу показати, і тому багатший спосіб. Ось. Далі цимбали. І цимбали, хтось вас буде грати, нам все нам по цимбалах, ось буде грати на тих цимбалах, я покажу потім як. Це часу питають, це що, волинка шотландська? Кажу, по-перше, ну, шотландці не кажуть волинка. Кажуть бекпайп, але й волинка кажуть росіяни. Вона, на жаль, прижилася і в Україні ця назва, бо приходили люди з Волині, приходили в Росію, навчили грати, показали, готувати інструмент, тому росіяни звали волинкою. На жаль, у нас багато що приживається такого, а є своя назва – дуда. Відомі дударику, це ж було село Мідиш, це ж було дуда грається, про тебе немає, дуда твоя волинка. Це коза, можу сказати, особливо тут зроблені з кози, шкірою, так? І ще голова кози. Вмієте на ньому грати? Вмію, але вона та не заграє. Вона трошки у нас алкоголічка. Її треба весь час регулярно заливати, рости. Ну, я правда річ заливаю свою, в мене дві. Ось, але я її тут не приношу, бо теж там же справа по дубі, шкіра дубі, якщо не заливати. Так. Ось. А в мене справа в пищиках. Я не вмію пищики зробити нові. Ось, а вже старі, тоді дуже скоро виходить. Цей інструмент називається, а він так звучить приблизно трошки так, як цей інструмент. Оце подібне, як він. Отак треба такий звук. І ще два звуки гудять внизу. Це з рогу зроблено? Прошу? Це з рогу зроблено? Ні. Колись робили, тут був ріжок. Так? Отак тут є ріжок, правда, тільки тут навпаки. Звідси був. Але то потім почали з дерева робити. Ці називаються цитри інструменти. Цитри. Річ в тому, що народний варіант, отакий простенький, є тільки виключно на Закарпатті. І то вже не багатьох селах залишився, то я хоч маю в себе 1000 інструментів в колекції, я тішуся, що я два таких отримав інструменти, бо навіть для них корітні інструменти. Навіть такі магазинні, фабричні, так? Не така велика, я їх маю 8 таких, а таких маю тільки 2. І справа в тому, що на цей інструмент, який називається цитра, створений супровіду нашого майбутнього гімну України, Щеремерла України. Композитор Михайло Вербицький написав для цитри.
цей інструмент. Перший написався для гітари, хто не мав цитри. Там подібний принцип лево. Тут грається мелодія, гачок такий, і тут гачок. А тут готові акорди. Вони в тому. Може, тут не треба було сьогодніше грати. Часом кажуть, чи то домра, кажуть, ні. На домру схожа. Ну, це домра схожа на комп. Ага. Домра кругла, тут, так, і тут напівсферична більше, і клеєна. Ну, і справжня домра, навіть російська, мала три струни колись. От, грали мелодію на одній струні, а дві грали постійно бордоном, тобто постійно звучали. А в радянський час зробили її чотири струни під скрипку, щоб грати скрипковий репертуар. Так, прошу дуже. У вас руки свобідні. Висить, так? Б'єте по ребру. Тоді пальцями перебираєте і відпускаєте. Зрозуміло? Просто. Валячі нема. Тут можна зімкатись. А це що звалю? Це що звалю?
Дякую, дивіться, ще в соцмережах є більше моїх побіг. Все можна подивитися, але тут, правда, можна ще й поміряти. Ладно, міріть. Вірю. Все можна подивитись, замовити по Україні за кордоном доставка або навіть у Львові. Я скажу, зараз почнемо. Добре, добре. Нині дуже рано вітати пана, пастирям сказано, вітати пана, пастирям сказано, нині гойно-гойно веселіться, рожденству його низько поклонімся, рожденству його. Хтось у полю, хтось у бою, а хтось у Сибіру, а хтось прийняв тяженьку муку за Христову віру. Тож нині ми рожденого Ісусика просим. Нині просим і голосом, хай нам помагає. Хай у кожній нашій хаті Христос все рождає. Я віщую вам, як житна, я вам все хорошка держить. Бисте мали молоко від корови, бика, най би вам когут яйці ніс. А без мали по клотині штирі, такі ладні дитині, а єдну ту посередині. А за ту куляду просим дати велику чи куляду, бо я вже йду. Віншую вам, люди добрі, тою колядою, як пташка на калині, як пташка весною. Віншую вам, люди добрі, борщик з папушками, капустку головату і з вашими ланами. Кур, гусь, несуться. Пір'я, яйця продавайте, і дівчині на шубку складайте. А як дівка вбереться, як рожа калина, то всі хлопці скажуть, ото файна дівчина. Дайте ж бочку меду, пупки закормити, дайте ж бочку смальцю, горло замастити. А за тую куляду треба заплатити. Треба дати 100 дукатів і голубці в миску. Тільки прошу, пане господар, не дайте пописку. Можна дати і пописку, тільки ковбасою, а ще склянку, порцелянку, зуковитою. Стань зусями, співай пісні вразами, Христу рожденному заграймо і весело співаймо, співаймо.
іграймо, іграймо, співаймо, це з природнестрієго, як озорця нашого витваляймо. Привіт! Стоп клонитись жертвою своєю, країні долю попросить у молитвах. Начинаю всіх спини, у путах куті не куй, склепи глибокі не горуй, а доброзичлющим рукам і поможи, святую силу не спошли, а чистим серцем коло їх постави ангели свої і чистоту їх соблюди, а всім нам вкупі на землі єдиномислія подай. І братолюбі пошли. Ой, у Грузі червона калина похилилася. Що ж наша славна Україна зажурилася. А ми Грузі червону калину діємо. Хто ж то може знати, Ісус Марія, Марія, мов мати, тут ангели чуються, родина молиться, а він свої трясеться, бо все слухна паситься, пастиє кляче, то ти вона бачу, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же. Марія, мов мати, прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чуняться, рожденного бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі п'ячуть, бо ти Бога бачуть тут же. Тут же, тут же, тут же, тут. Осив старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі гнячуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Дуже дякую і попробуємо.
Так ніхи лишить, більше тут все, не рухається. Матько, то навесні вже все, вже від нього. Так допомагаємо нашим хлопцям вже 9 років. Скільки вона, стільки допомагає. Чекай, там чоловік, почекай. Хочу дуже Ірода сфотографувати. Готовий? Тягнем сильно? Можна? Так, мов стік направо, так? Так. Ігор, не поспішай, гарно, вийти. Два пальці, очок. Два пальці, Ігор. Просто натискаємо. Чи на червоно? Відео? А яке зараз свято, ти знаєш? Різдво? Так, а хто народити? Зараз чекаю, щоб він ще не готовий. Бачиш, які? Не скіпуй.
Я не знаю, что я могу сказать.